Доброго вечора, Олег Анатолійович. Добрий вечір. Дякую за можливість спілкуватися від себе, від наших глядачів. Сподіваюсь, цікава буде розмова нам з вами і тим, хто подивиться нас. Закінчилося літо, а це значить, що починається навчання не тільки для школярів, а й для людей, які здобувають освіту вищу. Ми говорили в цій студії про шкільну освіту з Віктором Громовим. Він багато тез цікавих озвучив. Деякі з них, як на мене, спірні, але, власне, на те й зустрічаємося, аби почути різні цікаві думки. Сьогодні будемо говорити про вищу освіту і запросили вас для початку, а далі думаю, що будемо зустрічатися з керівниками вищих навчальних закладів Кіровоградщини, тому що, дякувати Богу, у нас альтернатива і вибір є. Я одразу зізнаюсь нашим глядачам, що педуніверситет – це альма-матер, тому якби маємо преференцію. Що ж, тому спасибі за розмову, заздалегідь. Олег Анатолійович, педуніверситет. Я знаю, що він готує багато інших спеціальностей, що там і юристи можуть бути, і політологію там вивчають, і таке інше. Але все-таки, в першу чергу, це виш, який готує педагогів. Ми в цій студії зустрічалися із представниками військових, ми розмовляли в цій студії з лікарями, і усі вони, і ми разом сходилися на тому, що певною мірою соціально-політичні обставини впливають на статус професії. Війна продемонструвала, що країна повинна мати захист і військового на належному рівні, належно одягнутого, з належним заробітком, тренованого і таке інше. Те саме стало зрозуміло, хоч і раніше було ясно, про лікарів, коли ковід увірвався в наші життя. Я зацитую одного зі своїх гостей, Громового, який сказав, у нас за останні кілька десятків років в суспільстві відбулася дебілізація, тому що держава неналежно сприймає педагога і неналежно взагалі роль освіти оцінює, тому що це процес тривалий і результат ми отримуємо аж там через 20 років, 30 років, але засівати треба якісно і вже сьогодні. Отже, педагог сьогодні, на ваш погляд, хто це в суспільстві? Наскільки він оцінений і людьми, і державою? Ну, питання неоднозначне, але цікаво, його завжди задають собі, особливо в часи таких зламів певних. Але от ви заговорили про військових, і маю сказати, що є відомо таке словосполучення, що війни також виграють і вчителі. Тому що ми закладаємо світобачення, основу його розуміння там, цінностей, зокрема, і держави, і свободи, всього іншого саме в школі. Тому залежно від того, хто працює в школі, ми отримуємо потім і військових, і лікарів, зокрема. І зрозуміло, що сучасне суспільство наше, українське, останні 20 років – це нівелювання ролі не тільки педагога, так, а людей інтелектуальних професій, там, соціально важливих професій, на догоду чомусь іншому. Ну, я завжди запитую дітей, назвіть мені там, наших студентів, назвіть мені фільми останніх років, де позитивна фігура є вчитель. І окрім серіалу «Школи», де вчитель не завжди там позитивна фігура, дуже сумнівно, ніхто да. не зможе знайти. Це один з таких аспектів, маркерів того, що суспільство вибрало інші пріоритети, рекламувало інші професії, зазвичай там, або банкіри, або успішні підприємці, або зараз там сільгоспвиробники, ще щось. А вчитель, лікар, да, військовий були десь позаду, поза інтересами, тому що вважалося, що вже під час соціалізму вже все їм сказали, і доживемо до понеділька, і все інше. Тобто позитивні герої, які виконували красиві ролі, виконували красиві артисти, вони пішли. А насправді, по суті, соціальна диференціація починається з доступу до освіти. І всі більш-менш цивілізаційні виклики, там революції, були пов'язані з тим, що суспільство хотіло мати однаковий ресурс освітній. І якщо ми подивимося там на західні демократії, то отримати освіту представникам незаможних класів, дати таку можливість, це було серйозним викликом, який дав потім результат. Тому що цей соціальний ліфт, яким є, по суті, освіта і вища освіта, він спрацьовує, піднімає людей на вершину не тільки там за своїм соціальним статусом, або родовим, який раніше був, а завдяки здібностям, які є. І ці здібності потім суспільство активно використовує і капіталізує, якщо так можна сказати.
Тому зараз як війна і епідемія показали важливість професіоналів у війську і в лікарнях, ми можемо говорити, що зараз, зокрема, то ж саме дистанційне навчання, воно засвідчить необхідність мати гарних викладачів, яких, на жаль, зараз починає бути все менше і менше саме в школі. Тому що освічені, талановиті і амбітні молоді люди, вони вже не погоджуються навіть не тільки на ту невеличку заробітну плату, яка є зараз в школах, а перш за все на роль, яку їм відводить суспільство. Я застосую слово «начальство» і все інше. Ці всі додаткові, ніяк не позначені на професійні діяльності вимоги, які ми висуваємо до вчителя, починаючи від того, зустрічаємо дітей, розводимо дітей, пишемо звіти, виховуємо, причому виховання не на уроках, а вже поза межами, іноді навіть поза заробітною платою. Тобто їх багато, а потім вже думку вчителів зазвичай дуже мало враховують. І в місцевих громадах, і навіть в освітянській спільноті дивляться все ж таки на адміністраторів або на вищу школу. Це неправильно. Тому що якраз якісний склад педагогічний в середній школі, він потім і забезпечує якість вищої освіти, і якість війська, і якість лікарів, і все інше. І коли ми це почнемо розуміти, і я не думаю, що це має почати розуміти все суспільство, це має починати розуміти управлінський персонал, еліта, що, по суті, увага до вчителя – це увага до майбутнього. Ми зараз отримуємо дуже багато дзвінків від представників місцевого самоврядування, управління освіти районних. Не вистачає вчителів, не вистачає тих, хто може в період дистанційного навчання працювати з новою технікою. Не вистачає тих, хто вміє матеріал, сучасний матеріал дитині з таким чином, щоб їй було цікаво. Не стандартно за схемою 70-х років, а саме цікаво. І ми побачимо, як ця нестача кадрів молодих, вона буде провокувати, на мій полі, я так думаю, і ріст заробітної плати. Тому що вже зараз дуже багато ОТГ згодні доплачувати. Це ринкові відносини. Так. Якщо буде продемонстровано, що є, скажімо, головне, фахівець, щоб який коштує. Головне, щоб законодавство, ринкові відносини. І ми побачимо рік-два і за вчителями, які можуть працювати, зокрема, в складних умовах сучасної освіти, буде йти таке тихе полювання. Що ви думаєте про приватні школи, які, власне, і можуть створити отакі ринкові відносини? Приватні школи – це нормально. Тобто має бути конкуренція між державним і приватним сектором, як і приватні університети. Вся справа в тому, що поняття приватне ще не гарантує якість освіти. Тут ми маємо розуміти, як приватний державний банк, приватна і державна лікарня – це може бути якість обладнання, ще чогось. А якість спеціаліста треба буде дивитися. Приватні школи позитивні тим, що в них зазвичай менше дітей в класах, а значить є більше можливості реалізувати індивідуальний підхід. Про якість студентів, які потім будуть ставати педагогами. Коли я навчалася, нам пощастило чути на свою адресу від викладачів філологічного факультету про те, що от цей набір є класним, якісним, з вами цікаво працювати, і це приємно. Переконана, що і зараз є талановита молодь, але якщо у більшості своїх характеризувати, хто сьогодні іде з ціллю стати педагогом до педуніверситету? Знаєте, тут досить різноманітний такий масив особистостей. Це і ті, хто йде, тому що бачить приклад батьків, наприклад, такі династії, те, що ми називаємо. Це і діти, які, абітурієнти, які вступають, не стільки хочуть бути вчителем, скільки їм подобається предмет. Математика, комп'ютерні технології, фізика, українська мова, література, німецька мова. Тобто вони тяжіють до вивчення предмету, а вже ким вони будуть, чи викладачем, чи фахівцем в якійсь соціально-гуманітарній сфері, це вже для них якби другорядно. Є ті, хто вступають, тому що, будемо говорити так, випадково. Да? От вони подавали в декілька
вишив свої заяви. Зараз, в принципі, це така лотерея за допомогою складної системи виділення державних місць. І от вони попали і думають, ну, подивимось, сподобається, будемо далі продовжити. Не сподобається, підемо. Насправді завжди був відсоток, там, 15-20 студентів, які йшли, розуміючи, що це не їх, з третього, четвертого курсу відраховувались. Зараз він також є. Єдине, що позитивного в змінах і в реформах, які відбуваються в освіті, студент отримав можливість переводитись зі спеціальності на спеціальність, не втрачаючи там курс. Тобто з першого на другий курс, з другого на третій. Можна закінчити бакалаврат з однією спеціальністю, вступити в магістратуру на іншу. Це класна практика. Іноді усвідомлюєш себе тільки в процесі вже навчання. Так, тому що те, як було там за радянських часів, коли ти вступив, і все, тільки друга освіта вже у тебе буде. А ти маєш закінчити і завершити от саме за цим напрямком і все. Тобто зараз і освіта більш гнучка, і освітні установи також. Тому помилка, яку іноді молоді люди роблять, коли обирають собі професію. Причому це може бути навіть він вибрав якусь там дуже престижну. Да, наприклад, я хочу бути юристом. Приходить і розуміє, що це не його папери, закони, ще щось. І він розуміє, що він, йому цікаво щось інше. Тобто, і взагалі ми говоримо про те, що сучасний світ надає можливості людині змінювати професію, залежно не тільки від попиту на ринку, але ще й від психологічного, там, свого внутрішнього, соціально-психологічного стану. От ми бачимо, скільки людей повернулося до армії, да, набули військову професію. Або навпаки, скільки в минулому військових хочуть отримати цивільну професію, яка пов'язана, зокрема, і з викладанням. У нас в педагогічному університеті останніми роками відсутна помітна кількість в минулому військових, які навчаються у нас на педагогічних спеціальностях. Чи засмучує вас, викладачів, коли люди йдуть працювати не за фахом, отримують педагогічну освіту, а самі, наприклад, йдуть і працюють журналістом, як я, наприклад? Ні, нас не дуже це засмучує, тому що ми розуміємо, що вища освіта – це перш за все набуття людиною певних компетентностей і навичок, які дозволяють в суспільстві пристосуватися і використовувати ту функцію, яка йому подобається, да, соціально, або до якої є можливість. Ми ж іноді розуміємо, що робота – це іноді не тільки наше бажання, та, а ще й певні можливості, яка вона дає. Там заробітна плата, близько до місця проживання, багато інших речей. І головне, коли людина отримує диплом, вона отримує не тільки кваліфікацію, певно, та, і навички професійні, вона змінює свій світогляд. Тобто людина з вищою освітою, як би там ми скептично до цього не ставилися, вона все одно за мисленням, логікою, психосоматичними якимись особливостями, вона відрізняється від людини, яка цю освіту не отримала. Не тільки за набором знань, да? Бо зараз кажуть, а можна через інтернет там начитатися, навчитися. Є поняття контролю, є поняття роботи в групі, це соціалізація, це розуміння команди як соціального елементу, це розуміння свого місця як в корпоративній групі. От чому завжди була в свій час там різниця між військовими, закінчували військове училище, і між військовими, які отримували на військових кафедрах, цивільних вузах, і вони зараз є. Це готовність до самопожертви, виконання професійних обов'язків і всього іншого. Тобто той, хто навчається з першого там, до четвертого курсу в педагогічному університеті, він розуміє, що апріорі у нього 80% можливостей все ж таки пов'язані з педагогічною сферою. Вищою, середньою спеціальною, середньою освітою, дошкільною. От зараз дуже багато класичних університетів перебрали на себе підготовку фахівців для середньої освіти. Зокрема, з меркантильних інтересів, тому що замовлення на спеціальність середня освіта, воно досить велике. А класична, тобто класична історія, класична географія, класична хімія – не так багато. А вчитель хімії, вчитель історії, да, тут держава дає можливості взяти бюджетні місця, так звані, заразом з фінансуванням. Ну, от. Але чи прийде випускник великого університету, який усвідомлює себе геніальним істориком, наприклад, працювати в маленьке село Кіровоградської, Черкаської, Полтавської, Луганської та інших областей? Якщо він не настроює себе з самого на початку, що він майбутній вчитель. Те ж саме ми говоримо про дошкільну освіту, і те ж саме ми говоримо і про лікарів, і про військових.
Тобто університети, спеціалізовані університети, інститути, вони перш за все з першого курсу прикладом викладачів, практик, оточення, вони формують все ж таки спеціаліста. І продовжуючи там ваше запитання, ну, більше 60% наших студентів починають працювати за спеціальністю. Про класичну освіту і ті інструменти здобування знань, які ми сьогодні маємо, світ дуже динамічний став. Він навіть не такий, коли я була студенткою. У нас тоді ще й не було таких навіть гаджетів на руках, аби заглядати в інтернет і отримувати знання звідти. Ми в читальних залах сиділи. Хто більше, хто менше. Сьогодні студент хоче швидко, хоче вижимку найважливішого. І чи встигаєте ви за такими новими вимогами, як ви переорієнтовуєте себе? Чи взагалі існуючі читальні зали, чи потрібні вони в принципі? І чим ви доводите, аргументуєте, ну скажімо так, свою необхідність у світі, де знання можна отримати швидко, в стислі терміни, не за 5 років, а за півтора, наприклад, а то й взагалі якісь курси пройти. Окрім, ну, скажімо, самоусвідомлення і можливості спілкуватися, як ви сказали, корпоративно відчувати свою приналежність до студентства. Ну, почнемо з бібліотеки. Да, бібліотека є, і читальні зали працюють. Зараз більшість бібліотек і в університетах, і в містах стають такими культурно-освітніми центрами, вони виконують і інші функції. І зрозуміло, що бібліотеки також пристосовуються під вимоги часу, і наш електронний каталог, і репозитарій, де є електронні варіанти підручників, статей, він більше користується попитом, ніж стандартні наші класичні книги, журнали, таке інше, які використовуються вже під час там написання курсових, дипломних або дуже складних підготовки до складних занять, якщо треба піти і дійсно взяти книжку, щоб зрозуміти, не знайти її в інтернеті, не порушити право інтелектуальної власності і подивитись. Це є. Але зрозуміло, що, розумієте, просто доступ до інформації і вища освіта – це різні речі. От ми можемо швидко проглянути граматику англійської і лексику мови за місяць. Але не навчитися говорити, тому що нас треба контролювати. І людину, якщо у нас немає самомотивації такої серйозної, коли ми вчимося, самі виконуємо вправи, перевіряємо, ну, все одно має бути вчитель, да? Має бути якась програма, яка тебе перевірить. То просто отримати знання і застосувати їх – це досить різні позиції. І школа, і вища школа – має вчителя, який так чи інакше є авторитетом і виконує різні функції. Він же, ми не тільки ретранслюємо знання, ми намагаємось алгоритм мислення спеціаліста удосконалювати або виробляти з самого початку. От я знов-таки своїм студентам говорю про те, що ми там вивчаємо мовознавство, це складна наука, і не всі її там можуть зрозуміти. Але наше завдання не опанувати якимось термінами красивими і ще чимось, а навчитись вести лінгвістичну дискусію. От, тобто вести професійну розмову про будь-які питання, які пов'язані з мовою, мисленням, там, людським суспільством. Те ж саме і інші викладачі роблять. Розуміло, що викладачі також змінюються і змінюють подачу матеріалу. Сучасний студент відрізняється, зокрема, там, від вас або ще від до вас минулих поколінь, відсутністю великої кількості енциклопедичних знань. Тобто вони знають, де це можна знайти, і якщо ви раніше запам'ятовували, да, писали конспекти, шпаргалки і все інше, зараз вони ссылку кинули собі, якщо треба, там знайдуть. Тобто вони цей варіант, коли і викладачі розуміють, що нам не треба вимагати від студентів знання якихось дрібничок, там, дат неважливих, або назв трудів, письменників, прізвищ, ще чогось певного періоду, що не пов'язано там з важливими елементами програми, тому що вони відносно швидко її знайдуть. Якщо для цього раніше треба було йти в бібліотеку або мати власний енциклопедичний словник, ще чогось, зараз гаджети дозволяють швидко доєднатися до знань. Але ніхто не навчить студента ці знання правильно і критично застосовувати. От зараз проблема суспільства в чому? Ми отримуємо великий обсяг інформації, наприклад, і через засоби масової інформації. Але вже спеціально проводимо
курси, да, розробляємо для того, щоб критично сприймати цю інформацію. Вже інформаційна грамотність, це вже тому, що просто раніше просто вистачало газети там. Правда. Вірили на слово. Так, да, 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 або там кіровоградська правда. А зараз такий обсяг інформації, вже треба зрозуміти, що треба обрати правильну, да, або подивитись, яка інформація з них є реальною, а яка нереальною. Ну, от, тому зрозуміло, ще раз повторю, слово «зрозуміло» стає паразитом викладача вищої школи. Щоб просто отримати доступ до інформації, ще значить не стати фахівцем. Тобто її ще треба використати. Можна знати там математику, історію, фізику, але прийти в школу і не вміти її викладати учням, які іншого віку, іншого способу мислення, все ж таки навіть з молодим викладачем, і мають іноді інший доступ до знань. Окрім того, ми розуміємо, що реально доступ через гаджети до інформації має відсоток населення, ну, скажімо так, урбаністичних центрів. Коли ми говоримо про нашу там сільську місцевість або невеличкі міста, ні, того, на жаль, ще немає у нас, і це було відчутно по нашому дистанційному навчанню, тому що були студенти, які реально не могли вийти в інтернет. Все-таки молодь зараз сміливіша. В своїх запитах, в проявах себе. Ми були слухняніші, знаєте, ми сиділи і нам казали, що оце правильно, а оце неправильно. І раз це сказав викладач, значить так воно і є. Ну, якби сумніватися в цьому, ну, рідко хто брався і взагалі навіщо, тому що тобі вже про це сказала розумна людина. Сьогодні вони сперечаються. Моїй доньці три, вона сьогодні мені розказує якісь речі, які, ну, реально, по-перше, відповідають дійсності, якщо їх перевірити, а по-друге, вона аргументовано це розказує. Що вже говорити про студента, якому там 18? Чи сьогодні ви в діалозі зі студентами? І чи відчуваєте ви, що студент сьогодні вимагає діалогу? Він наполягає на партнерстві, а не на ментор і вихованець? Ну, студент дійсно інший в усьому світі. І просто апріорі авторитету викладача вже недостатньо. Його треба завойовувати, тому що завжди можна порівняти, наскільки наш викладач краще, чи менший. І студенти активно впливають вже практично в усіх системах освітніх на укладання програм, на їх вибір. Навіть в наших навчальних планах зараз дуже багато так званих дисциплін за вибором студента. Тобто, причому це навіть студенти там математично-правничого напрямку можуть обирати собі гуманітарні дисципліни, якщо їм цікаво. А вони дають відгуки на ці програми. На сайтах є спеціальні рубрики, де студенти діляться своїми плюсами і мінусами. І відгуки студентів враховуються, зокрема, при ліцензуванні і акредитації програм. Тому думка студентів, вона є важливою, і, по суті, вони є повноправними учасниками освітнього процесу. Ви знаєте, вперше на моїй пам'яті, я пам'ятаю, як студенти педуніверситету, ну, скажімо так, соціально активно проявили себе у 2004 ще році, коли обирали тоді президента, там стояло питання Ющенко чи Янукович, ну, всі ми пам'ятаємо ці події, і тоді студенти відстоювали своє право на голос і на позицію, і як їм здавалося, вона це право не завжди їм надавали в повному обсязі. Настільки серйозним тоді був конфлікт в педуніверситеті, що тодішній ректор Валерій Радул, якщо я не помиляюся в імені, навіть не добув свою каденцію. Так студенти протестували проти, як їм здавалося, певних там утисків. Сьогодні студент впливає на те, хто очолює вищий навчальний заклад? Так. І на хто очолює, яку політику проводить ректорат щодо студентства, щодо навчального закладу. Причому ми говоримо не про освітню. Досить сильне в Україні студентське самоврядування. Є декілька всеукраїнських організацій, асоціацій студентів. Є студентське самоврядування в університетах, зокрема у нас, на кожному факультеті. Голову обирають, членів ради також обирають голосуванням. Студенти є членами вченої ради університету, конференції трудового колективу. Вони мають досить значний відсоток при виборах ректора. І зважаючи на те, що ректор тепер кожен рік звітує про свою роботу перед колективом, знов-таки він звітує, зокрема, і перед студентами. І проводиться голосування, схвалюють роботу ректора і політику університету як таку. Тому зі студентством зараз треба рахуватися, і це нормально.
От, головне, щоб іноді ми розуміли, що все ж таки там досвід, та ми маємо слухати думку студентів, але це не має бути в мінус загальній діяльності, уникати популізму, тому що ну, добре і весело подобатись студентам, коли ти робиш все те, що хоче молодь. Да. Ну, там пари по 20 хвилин, заняття тільки в денний час і все інше. Але насправді більшість студентів розуміють особливості процесу і розуміють своє місце в університеті. І це також залежить, до речі, від колективу викладацького. Тому цей симбіоз, викладач і студент, він може вирішувати, якщо його правильно використовувати, може вирішувати багато проблем, які сучасна освіта має наша. Коли проводять соціологічні дослідження і питають про хабарництво, то освіта – одна із там домінуючих позицій. Зазвичай це медицина і там десь близенько освіта. Ви якийсь внутрішній моніторинг цієї проблеми маєте в своєму виші? Ви питаєте у студентів, що вони думають з приводу наявності чи відсутності або рівня хабарництва в педуніверситеті? Давайте я почну з того, що скажу, що я не вважаю, що там рівень хабарництва у вищій школі, да, в школі він настільки критичний, як про це говорять іноді, зокрема, в засобах масової інформації. От. Але ми маємо сказати ще й про те, що дистанційна форма, збільшення кількості студентів, які працюють і не завжди можуть якісно навчатися або здавати сесію, так чи інакше впливає на можливість матеріального заохочення викладачів. Причому і згідно кримінального кодексу, і з точки зору моральності, тут винні зазвичай і обидві сторони. І я не знаю, хто гірше поступає, чи студент, який пропонує, наприклад, чи викладач, який вимагає. Але зрозуміло, викладач згідно правил етики, поведінки, і взагалі викладацької корпоративного там мислення, ну, немає це робити. Зазвичай ми говоримо про випадки, які мають бути виконані в ідеалі. От, наскільки це можливо, законодавство, знов-таки, і положення про навчальний процес, і закон про освіту, і наші внутрішні документи передбачають, що ми такий моніторинг проводимо. Це анкетування, це опитування, це зв'язок з ректором, тобто студенти можуть подавати скарги анонімно або неанонімно. І якщо минулого року у нас був експеримент з точки зору опитування про якість викладання студентам і в анкеті обов'язково є елемент непрямих питань, які говорять про порушення цих канонів стосунків студентів, то цього року ми вводимо обов'язково для всіх через електронну базу, через мережу анкету, яку заповнюють студенти і подають раз на півроку, тобто в кінці, після сесії, вони оцінюють викладача і викладання, і коректність прийняття заліків екзаменів, ну і все інше. Вам доводилось кликати своїх підлеглих до себе на килим і говорити, от студенти відповідають? Так, і доводилось звільняти. Тому тут ще є одне, ми ж не судді, не поліцейський, кримінальний кодекс не дає права звільняти викладача за заявами студентів. Ну, от. Але є певна там межа, коли ми за яку переходимо, вже перед колегами навіть соромно, да, людина йде. Або ми знаходимо, або не продовжують контракт. Зазвичай більшість університетів, виходячи з результатів анкетування, може не продовжити контракт з викладачем, який або не показує високих результатів у викладанні, або є нецікавий студентом, або певним чином не є доброчесним. Угу. Ми сьогодні поговорили про те, що рівень педагога нівелюється ще й заробітною платою, бо вона мала. Які заробітні плати мають викладачі? Чи дозволяють вони уникати хабарів? Не буду брати. Знаєш, яка вона заробітна плата? Да. Ну, зрозуміло. Зараз в середньому, після підвищення, наприклад, заробітна плата доцента, тобто його посадовий оклад з усіма там надбавками, які можуть бути, якщо вони пристойний стаж, це приблизно 15 тисяч гривень. Ну, з відрахуваннями десь 11 чимось. Зрозуміло, для
при нинішніх цінах це не дуже висока заробітна плата. Це мала заробітна плата. Так. Да. Особливо для міста. А якщо ми ще вимагаємо від викладача потім, щоб він проводив дистанційні навчання, значить у нього був нормальний комп'ютер, він платив за гарний інтернет і все інше. Тобто, коли ми говоримо про дистанційну освіту, зокрема, ми маємо розуміти, що для неї треба зробити базу. І ця база, зокрема, буде так чи інакше стимулюватися або її використання. Чи захоче викладач докладати зусиль, зокрема, матеріальних, для того, щоб змінити там традиційне викладання на дистанційне, якщо йому не забезпечити певний рівень там матеріально-технічного супроводу. Ну, от, зарплата не є великою, і університети намагаються стимулювати кращих викладачів, але знов-таки це за рахунок спецфонду, який іноді дуже важко наповнити, навіть не наповнити, а зберегти, коли починають підвищуватися комунальні платежі або наше національне агентство з акредитації ставить таку ціну на акредитацію, що ти думаєш, може краще закрити спеціальність, ніж платити державному вузу, державної агенції такі гроші. Ну, от. Тобто, насправді, університети зараз знаходяться і викладачі, університети як сукупність, так, колектив студентів, викладачів, знаходяться в досить складній ситуації навколо, тому що кажуть, ну ви ж автономні, да? От у нас законодавство все одно залишилось таке, що автономність суто умовна, але ми залежимо певним чином від державного замовлення, від платоспроможності людей в певному регіоні, від популярності тої чи іншої спеціальності. От якщо, знов-таки, говорити про відповідальність вищої школи, ну можна було готувати тільки студентів популярних спеціальностей. І все. От, не треба там вчителів хімії, там замовили їх 3-4. Ну, давайте закриємо, не буде у нас знову вчителів хімії, як не було до 90 якогось року. Географії, там, або що там ще може бути непопулярно. Да? Фізики. Небагато дітей знають фізику, а вчителів фізики взагалі в нас в Україні катастрофа. От, але ж фізика нікуди не ділася, ніяк наукова дисципліна, ніяк явище навколо нас. Ну, от. Тому от різниця між державним і приватним навчальним закладом ще й в тому, що державний бере на себе підготовку необхідних для суспільства, але іноді в певний час непопулярних спеціальностей. І ця популярність-непопулярність, вона постійно коливається. Там ще декілька років назад була проблема з математиками. Зараз ми набрали майже всю ліцензію, яку виставили. Знову з'являється там потяг до певних дисциплін, до певної спеціальності. І те ж саме будемо спостерігати, наприклад, там наш ліцей. У них фізико-математичні класи весь час невеличкі були. А зараз вони не сідають, їх 32-35. Тобто є попит. І, зокрема, і завдяки сучасним технологіям. Всі хочуть бути комп'ютерщиками, програмістами, інженерами. Про сучасні технології, без яких нікуди в контексті коронавірусу. Ви готові до початку нового навчального року і його тривання саме в нових обставинах? Дистанційне навчання, наскільки воно якісне так, може ми бути? Ми готові до цього, тому що ми завжди маємо бути як військові до війни, так і ми маємо готові до різних форм навчання. І в університеті, як і в більшості інших, у нас є свої там хмарні технології, є курси онлайн, електронні, які розміщені. Ми орієнтувалися раніше на заочників, потім на студентів, які працюють, потім на студентів, які їдуть, наприклад, на стажування за кордон, щоб вони мали доступ до навчальних дисциплін. Але коли ми говоримо про дистанційне навчання в реаліях сьогоднішнього часу, коли це масово, от я повертаюся до того, що університет готовий надати можливості. Але наскільки ми це зможемо зробити технологічно, тому що дистанційне навчання в аспекті от комунікації, так, це апаратна база, це якісний інтернет, це час викладача, який він має виділяти для студентів, іноді забираючи його у свої родини. Так? Там же ж немає, що от ми посиділи 6 годин, провели і все. Комусь зручно зранку, комусь ввечері, комусь ще щось. Потім от перший наш досвід показав, що студенти, наприклад, він виконав
завдання. І в 2 години ночі викладачу прислав через Viber на ранок, щоб перевірити. Тобто ці межі, які є в класно-урочній класичній системі, вони зникають, і поки що ніхто не готовий обмежити відповідальністю, да, своєю викладача сам процес. Тобто ми маємо декілька років пройти роботи, нехай не в умовах коронавірусу, не дай Бог, але саме в системі дистанційної освіти для того, щоб сформувати культуру роботи з апаратною базою, культуру роботи з віддаленим доступом. Тому що тут є не тільки там завдання викладача, тут є ще стимул у студента має бути. Тобто має бути соціальна відповідальність виконати те завдання, яке тобі прислали. Якщо ти знаєш, наприклад, що завтра тобі в очі не подивиться доцент і не запитає, де домашня робота. Ти виключив комп'ютер, сказав, що у тебе поганий звук, нема доступу і все. Чому в школах, в міських можна було проводити через Zoom, да? В сільських – ні. Це техніка. Чому частина батьків просили вже повернути дітей в школи? Тому що вони не можуть їх контролювати. Батьки не є авторитетом для учня з точки зору викладання дисциплін. І вони не можуть заставити його виконувати ті завдання, які міг би він виконувати під наглядом вчителя в школі. Тобто відсоток дітей, які будуть гарно або просто позитивно навчатися під час дистанційного процесу, він невеликий. Я думаю, це 15-20 максимум. А може в цьому є плюс? Тому що відсіюються таким чином ті, кому дійсно не потрібне це навчання і не потрібна освіта. Куди вони відсіюються, все питання? Якщо студенти, ясно. Неякісне виконання завдань, автоматично відраховані. А старшокласники? А що стосується школи, то інша історія, звичайно. Окрім того, не можна так говорити, що вони мають відцінюватися. Університет має забезпечити можливість доступу до знань. І людина, вона за своїм психологічним станом, наприклад, не може сприймати частину матеріалу, який йде через Zoom. Їй необхідно бачити викладача, бо викладачу треба бачити студента. І не тільки його там розпливчатий контур, але й міміку, да, вербальні прояви. Чому? Знаєте, кажуть, що очне навчання – це вже в усьому світі для багатих. Тобто це дорого коштує студентові, і педагог отримує високу заробітну плату. А от дистанційне навчання, воно можливе, але це більш низької, скажімо, менш якісне навчання. Знов-таки все залежить від того, де той чи інший спеціаліст і в яких умовах він буде працювати. Якщо ми говоримо, що треба там фахівець з нешироким профілем застосування, це вузьке навчання, яке можна за 1.5-2 роки дасти дистанційно. Ми ж тоді розуміємо, що, наприклад, бакалаврат в більшості країн – це 3 або навіть 2.5 роки. Ми готуємо 4. Є певні освітні традиції, які поки що не можна уникати. І є багато курсів, які можуть самоудосконалити, да, для самоудосконалення студентів. З іноземної мови, з комп'ютерних гран, та будь-чого. Тобто, але вони мають накладатися на якусь базу. Да? Тобто має бути платформа, якісна середня освіта або, як мінімум, якісне вивчення певних базових дисциплін. А потім можна курси. Якщо ми починаємо з курсів, ми ними і закінчимо. Тому що я б хотів подивитися, я завжди задаю просте питання, ви хочете ходити на прийом до терапевта, який навчався дистанційно? Якщо ми кажемо «да», питання закрите, ми не дискутуємо. Якщо ми кажемо, що, мабуть, ні, він щось мав отримати від свого учня-професора і подивитись на конкретного хворого і таке інше. Те ж саме ми говоримо і про інші галузі. Наприклад, у нас в педагогічному університеті нема заочної хімії, нема заочного навчання на спеціальностях, де велика кількість лабораторних робіт. Тому що неможливо підготовити віртуального спеціаліста. Да, можна замінити, ми там менше робимо зараз дослідів або ілюстрацій за допомогою кол, пробірок, ще чогось. Зараз є комп'ютерна інсталяція, можна задати формульну тем-аналіз і через математичні розрахунки комп'ютер покаже, що відбувається в хімічному, фізичному та іншому процесі. Але все одно треба щось робити руками, все одно треба показувати дітям. Тобто є частина професій, які неможливо, і навіть галузі знань, неможливо повністю опанувати за рахунок дистанційного навчання. І те ж саме ми говоримо про виховання. Школа ж не тільки дає знання,
університет не тільки дає знання, він ще виховує. Те, про що ми вже з вами поговорили. Так. Я дякую вам за розмову сьогодні. Я сподіваюся, що коронавірус не стане на заваді якісній освіті. В будь-якому випадку бажаю здоров'я всім і здорового глузду у тому числі, тому що ви ж це ще й вміння, як ви правильно сказали, систематизувати свої знання і вміти ними користуватися. Дякую вам за розмову.